Сьогодні, коли ми стоїмо на порозі будівництва української соборної самостійної незалежної держави і розуміємо, що в нашому єднанні наша сила, ми згадуємо всіх полонених, всіх наших військових, побратимів, активістів, будь-яку людину, яка потрапила в жорсткий полон нашого раніше брата, на сьогоднішній ворог. Ваше ім'я, ваше прізвище завжди будуть в серці кожного українця, кожного воїна. Ми здатні захистити нашу державу. Слава Україні! Героям слава! Мета акції зазначити, що, по-перше, ми не відмовляємося від своїх військовослужбовців, які по тим чи іншим причинам потрапили в полон. І не тільки від речі в даному випадку йде не тільки про військовослужбовців військово-морських сил, про всіх військовополонених, котрі за ці практично більш ніж 4 роки потрапили в полон до агресора. До всіх цивільних осіб, які утримуються в застінках агресора на його території в Росії. Заступник начальника гарнізону з виховної роботи Олексій Коваленко пояснив, що для цивільних означає введення воєнного стану у Миколаївській області. Відповідно до указу президента, воєнний стан вступає тільки у разі наземної операції противника проти України. Тільки проведення перетину наземного кордону і проведено наземної операції, або це морський десант. Тобто, поки немає, ці загроза є, але фактично цього нема, цивільне населення ніяк не обмежується. Керівник Центру допомоги учасникам АТО при Миколаївській обласній державній адміністрації Ольга Малярчук говорить, що приводу для паніки немає. Миколаївщина як робила, так і працює в штатному режимі. Нічого не відбувається, ні у кого ніхто не буде відбирати машини, квартири, не треба скуповувати сирники, все нормально. Олексій Коваленко розповів про готовність військовослужбовців до оборони Миколаївської області. Питання, мабуть, більш широке, ніж охоплюють мої повноваження, але я вважаю, що готовий. Волонтери міста змонтують відеоролик на підтримку військовослужбовців та викладуть у соціальні мережі. Таким чином, Миколаївська область розпочинає акцію «Україна єдина» на підтримку військовослужбовців та передає естафету іншим областям України. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.